На сьогоднішній день в місті Сміла відбуваються планові підсипки та профілювальна вулиць нашого міста, які були подані головами ОСББ, головами квартальних комітетів, мешканцями міста та включені в графік підсипки та грейдерування на 2024 рік. Хочу наголосити, що на сьогоднішній день діє домовленість між СКП комунальником та головами ОСББ. Голови ОСББ за кошти мешканців своїх територій закупляють асфальтобетонну суміш, яка може укладатися на території того чи іншого ОСББ працівниками СКП «Комунальник» на безоплатній основі. Для цього потрібно залишити заявку в управлінні житлово-комунального господарства для уточнення виміру кількості необхідної асфальтобетонної суміші для тої чи іншої території. І потім роботи можуть бути виконаними працівниками СКП «Комунальник», знову ж таки, згідно графіку черговості по місту. Дима сказав, за прибуток.